«17 година. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 7 лютого 1441 день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. Захоплення Криму Росією готувалося за участі Віктора Януковича та керівництва силових структур з початку 2010-го. Про це під час судового засідання у справі держзради президента втікача заявив екс-голова СБУ Валентин Наливайченко. За його словами, ще в 2009-му Служба безпеки розірвала угоди з російською ФСБ. Це ті документи, які дозволяли співробітникам російських спецслужб проводити діяльність на півострові. ФСБшників тоді з Криму вислали, утім, за часів Януковича розірвані угоди відновили, а агентів ФСБ на півострів повернули. Наливайченко вважає, що запроваджувати військовий стан в Україні потрібно було ще 20 лютого 2014-го. 20 лютого 2014 року розпочалася окупація Криму. Участь і безпосереднє здійснення окупації – це російські збройні сили. Ті збройні сили Чорноморського флоту Російської Федерації, які ще з 2010 року саме Янукович і партія регіонів в парламенті продавили силоміць продовження їх перебування і статусу розширення до 24 тисяч військовослужбовців, от вони і виступили тою військовою і воєнною силою, яка безпосередньо з 20 лютого і почала здійснення окупації, агресії і взяття під контроль. Тож рішення про здачу Криму та вивезення і виведення українських військ з півострова ухвалили на засіданні РНБО 23 березня 2014-го. Про це заявив адвокат Януковича Віталій Сердюк. Він послався на протокол допиту тодішнього виконуючого обов'язки міністра оборони України Ігоря Тенюха. У них йдеться, що Тенюх на засіданні доповідав про ситуацію на півострові і запропонував йти на прорив. Тенюх надав свідчення, і зараз ми будемо їх чути, про те, що 23 березня під час засідання Ради національної безпеки України з ініціативи Полторака та Пашинського було прийнято ганебне рішення виводити військові частини з Криму з гордо піднятим знаменем. Тому це є підтвердженням умисних дій, що керівництво, яке прийшло в 2014 році до вищих посад держави, умисно здали Крим, і відповідні рішення мають бути покладені в підставу їх кримінальної відповідальності. У Криму вкотре обшукують кримських татар. З 4 ранку окупаційні силовики нишпорять будинку Мустафи Калафатова. У Сімферополі, в мікрорайоні Борчокрах, фонтани біля мечеті. Очевидці повідомляють, що самого Мустафу Калафатова окупанти одразу повезли в невідомому напрямку, а самі почали шукати заборонені літературу та зброю. В домі Фатма Тата ищут запрещенную литературу, ищет оружие и наркотики. И ищет литературу настолько, что даже фоткают Коран. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму відхилив 12 апеляцій на штрафи за одиночні пікети кримських татар. Розгляд ще одного клопотання громадських захисників перенесли на 15 лютого. На сьогодні у так званому суді були заплановані розгляди 13 справ. Це рекордна кількість скарг. Я стал с плакатом «Мусульмане террористы» и хочу поддержать Лутфия Тата с тем, что это адекватная реакция моя личная по отношению к тем репрессиям, которые происходят сегодня в Крыму. Моему доверителю не были зачитаны его права. Была проведена дактилоскопическая экспертиза недобровольно, то есть он даже не был уведомлен о том, что он имел право отказаться от этой экспертизы. То есть его просто в принудительном порядке обязали пройти эту экспертизу, сфотографировали. И что очень важно, фотографии выполнялись на мобильные телефоны правоохранительных органов и сотрудников ФСБ, которые на трассе находились рядом с сотрудниками полиции, что тоже является нарушением частной жизни моего доверителя.
Торік, 14 жовтня, більше сотні кримських татар вийшли на одиночні пікети з гаслами «Кримські татари не терористи». Окупанти кваліфікували цю акцію як несанкціоноване масове зібрання та оштрафували понад 80 її учасників на загальну суму понад 1 мільйон рублів. Погіршився стан здоров'я Кязіма Аметова, фігуранта справи Виджія Кашка. Про це повідомив його адвокат Еміль Курбедінов. Він відвідав підзахисного у Сімферопольському СІЗО. Розповів, що умови тримання жахливі, не вистачає ліжок, скрізь пацюки та клопи. Он стал плохо видеть, что у него, значит, обострилась гипертония, что у него было несколько моментов, когда болело очень сердце. Вот, какую-то качественную медицинскую помощь ему там не оказывают. Условия абсолютно невыносимые с точки зрения, значит, санитарно-эпидемиологических норм. Он говорит, что там крысы, клопы. Он говорит, что всего лишь 20, там содержится 22 человека в этой камере, и коек всего 20, то есть они там как-то спят по очереди. Адвокат розповів, що надіслав до прокуратури Криму скаргу щодо нелюдських умов тримання Аметова на вимогу негайно його звільнити, адже 15 січня закінчився строк тримання його під вартою. Торік у листопаді російські силовики затримали 4 кримських татар – Кязіма Аметова, Асана Чапуха, Руслана Трубача і Бекір Дегерменджі. Їх звинуватили у начебто вимаганні грошей у громадянина Туреччини. Під час цієї спецоперації ветерану національного руху кримських татар Виджія Кашка стало зле, її серце зупинилося у кареті швидкою дорогою до лікарні. До бранця Кремля Станіслава Клиха пустили українського консула. Про це повідомив адвокат Ілля Новіков, який разом із дипломатом відвідав російську колонію у Верхньоуральську Челябинської області. Адвокат каже, що застали в'язня у фізично кращому стані, ніж він був у в'язниці у Грозному. Проте психологічний стан Станіслава украй важкий. Він розмовляє уривчасто та не може довго зосереджуватися на темі бесіди. Станіслава Клиха та Миколу Карп'юка росіяни звинувачують в участі у чеченській війні на боці Грозного. Їм присудили 20 і 22,5 роки в'язниці. Відповідно, Міністерство юстиції України кілька разів зверталося до Москви з проханням передати в Україну Клиха, але все безрезультатно. Консулу выдали выписку из истории болезни, где говорится о том, какие препараты ему давали. Там упоминается, что ему несколько раз прописывают циклодон, это довольно мощный такой психотропный препарат. Мы еще будем консультироваться с специалистами-медиками о том, насколько все это повлияло и насколько вообще тяжелое состояние, может быть, психическое, которое мы, как дилетанты, не можем наблюдать. В любом случае, та информация, которую мы получили, нам поможет сориентироваться о том, что происходит со Стасом и какие у него перспективы в ближайшее время. Вирвався на волю. Татарський опозиціонер Рафіз Кашапов виїхав з Росії до України. У вересні 15-го голову російського татарського громадського центру Рафіса Кашапова визнали винним у закликах до сепаратизму через критику окупації Криму і засудили його до 3 років колонії. Він вийшов на волю торік, 26 грудня. В конце 2014 года я вышел вместе с крымскими татарами напротив посольства России в Турции, Анкаре это было. Сталин, Путин, убийцы крымских татар. Это было написано на турецком языке. Мы, казанские татары, с вами. Вот такой плакат был. Вот тогда-то и подошел консул Российской Федерации и сказал: ты после возвращения в Российскую Федерацию, в Татарстан, ты будешь отбывать срок наказания. Нині Рафісу Кашапову в Росії загрожує новий арешт за його опозиційну до російської влади діяльність. Про подальші плани Кашапова дивіться матеріал Ельвіни Сідбулаєвої о 19-й годині. За авіаперельоти до Криму на російські авіакомпанії чекають міжнародні санкції. Це обговорювали у представництві президента України в Автономній Республіці Крим. Україна вже підготувала понад 28 тисяч протоколів про порушення простору літаками російських авіакомпаній. Збитки від незаконного користування росіянами аеропортами на окупованому півострові перевалили за 3 мільярди гривень. Ці факти мають стати підставою для міжнародних санкцій щодо авіакомпаній-порушниць. Там эти все суда воздушные, они в лизинге. Есть страховые компании международные, которые страхуют эти суда, страхуют пассажиров. А есть обслуживание этих воздушных судов. Это тоже не в России происходит. Понимаете? У нас достаточно большое количество рычагов влияния на эти авиакомпании, чтобы они прекратили полеты в Крим. Переслідування кримінальне керівництва авіакомпанії, самої авіакомпанії як юридичної особи, відповідно розшук, Інтерпол і так далі.
санкції в Україні, щоб ця авіакомпанія і структури, які з ними співробітничають, не могли в Україні мати легального бізнесу. Санкції, списки Європейського Союзу, інших наших партнерів, щоб ці авіакомпанії там не могли працювати. У підготовці запуску Falcon Heavy Ілона Маска на Марс брав участь український літак. Руслан перевозив складові надпотужної ракети-носія. Для цього місяць тому український літак подолав близько 4000 кілометрів за 4,5 години. Напередодні компанія американського бізнесмена Ілона Маска SpaceX запустила з мису Канаверал найпотужніший у світі ракету Falcon Heavy. У космос полетів електрокар Тесла. Це червоний кабріолет Ілона Маска. За його кермом манекен у скафандрі він слухає Девіда Боуї та везе із собою диски з творами фантаста Айзека Азімова. На приладовій панелі авто напис «Don't panic» – без паніки. До запуску ракети у компанії готувалися 7 років. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман кримсько-татарську» менш ніж за годину. Далі на АТР Олег Борисов з програмою «Бугунь». Залишайтеся з нами.